Ми приїхали підготовлені, тому що в нас це ж сусідка моя Зоя каже, вітатися треба тільки слава Ісусу Христу. Що дуже кидається в очі, це те, що ми приїхали сюди, стоїть біля магазину велосипед, і його ніхто не бере. Найбільше вражало негативом це мова. Балакали на москальській. Малий зізнався тільки в кінці минулого навчального року, що його там називали москалем, що він хотів викинути з вікна. Україна – нескорені міста. Настільна маршрутна гра, призначення для розваг і розвитку дітей від 5 років. Оптимальна кількість гравців 2-3. Давай, де початок? Один. 49, 50. Ось тут. Один. Ідемо від Луганську. З бойових дій. Чекай. Давай. Я перший. А, давай не чувачі. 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 Давай. Чувачі. Чувачі. Не кричи так, Ілюх. 5. Ось сюди згадую. 1, 2, 3, 4. Я застрибую на Херсон. Я з Херсону. Ми їхали через Миколаїв, з Миколаєва в Вінницю, з Вінниці одразу в Івано-Франківськ за день. 2 неділі ми пробули в Івано-Франківській області, приїхали в Львів. На автобусі їхали. Ми сюди їхали на автобусі. Ні, з дому виїхали чим? Куди папа вас відвозив? Машиною. Машиною куди? В Краматорськ? Ми не знаємо. Краматорськ. А потім ми потім поїхали. І потім, Ну, а який тоді автобус? і потім ми другой, потім ми поїхали автобусом. Я вот де. 6. Раз, Так, 2, кому? 3, 4, 5, 6. Ходи ще раз. Почему? 1. Повезло. Я у Тернополі, а вони двоє в Херсоні застряли. Інтенсивне заселення цього краю, ну так стверджують польські історики, ну деякі з нашими сперечаються, але в принципі всі такі згадки письмові про створення тут сіл, це є 15-16 століття. І люди, ну багато людей ще, напевно, і в 13 столітті сюди потрапили, ховаючись від Орди. Від монголо-татарської орди люди втікали і шукали прихисток в горах. Гори їх сховали, вони розміщували свої населені пункти вдоль річок, заходячи далеко в гори. Ну так розказують, що так вже було з тих часів, коли за князя Данила були там спалені українські міста татарами. От почалася ця міграція людей в Карпати. Зараз так само ми отримали такий злий урок і зле колесо історії, що знову Орда змусила людей, якусь кількість людей шукати тут прихисток, тікати від Орди і ховатися в горах, де насправді тут було дуже тихо. Всю війну люди, які втікли звідси, вони знайшли тут спокій і безпеку.
тому що тут немає якихось комбінатів, стратегічних об'єктів, сюди ракети якби не долітали. Ось. Що вони у нас в хаті витворяли, ці діти? 5 дітей? Ми думали, що вони хату рознесуть. Після того, як вони поїхали, ремонт робили. Але наша хата ніколи не була наповнена стільки щастя, у нас не було, як от в ці хвилини, ці дні, коли у нас були ці діти, і ми стали родиною з тими людьми. Тепер бери, сідай їж. Ні, чай. Максим, сідай. Сідай. Тут чай був. Ти йдеш митися, на. Так, сів, доїв кашу, бістро. Давай, їж. Сів, доїв кашу. Я не хочу нічого слухати, давай. І чай пий. Хочеш ти, не хочеш. От хто перший з'їсть зараз бутерброд, тому вечором бабуся дасть планшет пограти. Бігом. А ну, хто перший буде? Давай. Давай. Льоша молодець. Все? Нема? Все. На, біжи мої свою кружку. Все, збираємось. Це я пішов. Пока. Іди. Пока я пішов. Давай, йди. Ой, боже. Мабуть, цим відрізняємося ми, переселенці, від місцевих. Вони не вітаються «Добрий день», вони вітаються «Слава Ісусу Христу». Навіки, слава Богу, я малих теж навчила. Мій малий йде до садочка, кажу, зараз йдемо, там бабусі стоять біля риночку. Внучок, що ми з тобою скажемо? Він каже, слава Ісусу Христу. Ми підходимо, кажемо, вони кажуть, ой, який чемний хлопчик, який ти молодець. І мені самі це подобається. А потім ще можу розповісти, такий був у мене випадок. Я йшла, у нас тут дрова вигрузили для опалення. І я йшла до пральні, стоїть наш директор там, і місцеві теж робітники його. І я підходжу, і щось воно в мене само вирвалося. Слава Ісусу Христу! Він повертається. Ну, наконець-то, а то доброе утро. Якби вони мене вже восприймають, як я вже їхня, розумієте? Юліана буде їсти? Ні. Ні? Чому? Мар'яна пізніше приїде. Чому? Він на рибок ходить. А чому він не сідає там, де хлопці? Він не хоче йти там, де хоче. Ну, але то йому далеко, ні? У густому лісі, де майже ніколи не ступали нога людини, жило поміж корінням дерев плем'я дерев'яних чоловічків. Увесь свій вік вони нічого не робили, бо їм не треба було ні їсти, ні пити, ані зодягатися, бо ж вони були дерев'яні. Вони не мали сердець, тому не могли ні любити, ані ненавидіти. Не знали, що таке радість, гнів чи співчуття. Молодець, Максим. Максимко у нас російськомовна дитина, але він так знає українську мову, так навчився гарно розмовляти і читати по-українськи. Просто молодець. Я вам скажу чесно, я просила дуже доньку, кажу, доця, я тебе просю, не виїжджай з країни, я тебе просто просю. Я боялася, що я більше не побачу внуків, я не побачу їх, це друга країна, загранпаспортів у нас немає, у дітей теж не було, ні у внуків, ні у дітей не було загранпаспортів.
Як я її переубіждала, що кажу, доця, зрозумій мене правильно, ти поїдеш, мова чужа, все там чуже буде, як ти будеш прилаштовуватися? Діти і так налякані цією війною, вони трусяться, малий по ночах кричить, почалися проблеми. У внучки та взагалі нервна ходила, у неї ручечки ті трусилися. Це треба було тільки все бачити. Я кажу, я тебе прошу, не роби цього шоку ще одного. Остав хоча б тут. Українська мова нам ближча. Ми розуміємо тут, ми самі українці, не треба туди виїжджати. І тому вони тут зосталися. Вони мене послухали, вони тут зосталися. А зможеш колядку зіграти? Я тобі можу ноту показати. Так там написано ре, там фа. Гляньте, тут дуже легко, ось так. 3 рази отак, потім отак, потім отак, отак і отак, а потім отак. Ну глянь. Ой, 4. Далі. Я не знаю навіть тої колядки. Я її колядувала. А я буду сопілкою колядувати. А це Ілюха торт їв. Кажу, Боже, який ти гарний. Це ми йшли, Танечка вела Максимчика в 1 клас. Це теж. А це вже фотки від тіля. Ага. Це від тіля, а це вже від тіля. А це ми шашлики ми жаримо тільки тоді, коли хтось приїздить. Мама приїхала з Чехії, і оце зробили шашлики з тітками. В горах. Та так. Я з внучатами своїми. Це мій малий Босовисько виступав. Я всім їм купила вишиванки, їздили, вибирали. А донька поїхала працювати. Ми сиділи тут всі разом зразу в стрілках. А тоді що сидіти? Проблеми почалися зі здоров'ям внучки, внука. Треба було дітей лічити, треба були гроші. А де їх ті гроші? Ми зразу влізли в долги. Почали з малої, почали її лічити. А тоді треба чим-то їх віддавати. А то, що кажуть, що там в армії дуже великі зарплати, не вірте, це неправда. Вони дуже покупають багато самі. Я його просила, кажу, синок, кажу, у тебе 3 діток, їх треба кормити, ну куди ти збираєшся їхати? А він каже, мама, я не можу, вони мені такі самі, каже, як ви, вони мені рідні. А він міг би не воювати, бо у нього ж 3 дітей. Він міг би не воювати, він міг би не йти туди. А він все одно пішов, він каже, мама, я не можу. То пиріжки, то вареники, то борщ, то суп. Що-небудь треба робити. Бо так скучно сидіти. У Херсоні у мене город, сад був. Ну що, в Херсоні у мене Сьогодні мало подружки. було куди побігти. Да, зелень, овочі у нас. Да, цього нам не вистачає. У нас весені, у нас ще зараз ще помідори на городі. На городі стоять. Стоять. Ну, вони вже такі зелені. Ну, і от вода там кипить чи не кипить. Може, Кипить, о, можна кидати. да, тільки трохи кидай. присолить воду. Трохи. Ще я туди присолю. І будуть вареники. Ми в очікуванні, ми живемо в очікуванні, що ми 2-3 тижні повернемося додому всі. Ця надія вбиває, вона не дає рухатись, не дає нічого робити. І чоловік з бабусею приїхали до нас пізніше, так сталося, що у чоловіка інфаркт стався, і сидимо це тепер.
Вони приїхали машиною, вже виїжджали. Речі навіть зимові не взяли. А приїхали в липні. Я кажу, а речі чого не взяли? А так ми ж восени додому повернемося. Що ти не згадав, якого року? Восени якого року? Можна, будь ласка? Плітка, бачиш, така електрична, довго закипає. Що? Та не закипає, бачиш, кинула, вона не А ти закипає. будеш? Та я на всю включила, вже нема. Все. Ну так що ж швидко. Це ж тобі не газ. Це ж не газ. Хоче. Кипіти не хоче. Ну що, така плитка, ну що ти зробиш? Ти що? Та хоч така є. То є жах. А як такої не було, тоді що було? Ще гірше було. Знаєте, чого мені хочеться повернутися в Херсон? У нас інжир росте. Тепер вже інжир росте ну, і взагалі річка, море, сонце. Знаєш, я просто всім кажу, а чому ви тут не можете? Ну чому? Це ж так гарно, так класно. Ну, це все одно, що рибу витягнути з моря і кинути в гори. Живи! Як тут риба буде жити? Ми дельфіни, ми не такі. Ми плавати любимо. Так. Це все моє. О, оце сертифікат на 1000 гривень. Так, мені дали 1000 гривень за Це це. його сільрада виділила. Так, сільрада виділила. Тут же стрілка. Тут навіть не половину видно. Тут якщо отак от дістати, то вони будуть, ну, Ось Дуже, останній дуже, дуже багато. він, ось оце, останній гран-прі. Гран-прі. Гран-прі міжнародного конкурсу. Я була підготовлена. Ми приїхали підготовлені, тому що в нас це ж сусідка моя Зоя каже, вітатися треба тільки слава Ісусу Христу. А я кажу, а я от Майкла Щура дивилася, можна я буду казати слава Ісу? Ні. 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 Треба тільки слава Ісусу Христу. Мені так дивно, а ви що там на Сході теж в церкву ходите? Та уявляєте, ми ходимо в церкву, ну просто не так часто і не так по годинах, як там, до третя, до каплички всі. Ні, такого немає, звичайно. Ну, звичайно, ходимо. Діти в нас хрещені, і колядки в нас співають. Ніжче каракіса. Так. Давайте перший голос. Ой, сталась, браття, добра новина, пречиста діва зродила сина, в стайні зродила, сіні зробила, Боже правду полюбив. В стайні зродила, сіні зробила, Боже правду полюбив. І голос в нього дуже рідкісний в нас на Прикарпатщині, ну, в Карпатах, тому що в нас гірський голос в більшості переважно низький голос. А в нього дитячий голос, хлопчачий дискант. Він дійсно такий соловейко для нашої школи. Добре, всім дякую. Сьогодні ми поспівали. Завтра буде репетиція. Не репетиція, напевно, зранку ще розпіваємося. І завтра зустрінемося на Нашковій хаті, де поїдемо на концерт співати для наших гостей. Форму ми всі знаємо, що одягати. Вишиванки. Вишиванки і обов'язково хустки. Хлопці, вишиванки. Добре, дякую. До завтра. До завтра. Різниця є.
Різниця є, тому що у нас більше таке своє. І ми тут своє захищаємо, ми тут своє. Воно всюди. От наше западенське, як ми завжди казали. Ну, якщо по правді, найбільше вражало негативом це мова. Російська мова. Зараз цього вже не чути. От коли от такий буде різкий дисонанс. От прийшов банкомат і мова, от їх не сприймали. І вони вже бачу, що вони вже стараються більше собі говорити, от з бабусями розмовляємо на лавочці, сидимо, вони хоч, але стараються розмовляти. Звичайно, що вони не будуть розмовляти так, як ми, бо в нас свій говір і своя але вже стараються. А тоді то було найбільше так. Ну, ми ж всі знаємо, через що війна. Бо я завжди кажу, через мову. Помажу собі. І дивлюсь, взяв і Знаєте, як моя внучка каже? Внучка каже, бабуся, а чому, каже, ми живемо на Україні, а балакаємо на російській мові? Зараз спитала вже коли. Так, вона мене запитала це ще в прошлому році. Каже, бабуся, а чому ми живемо на Україні, а балакаємо російській мові? Кажу, внуця, ну це ми не винуваті, що це балакали ще до нас, і ми там жили ж не один год, і це ж не ми його вводили. І як би дома чого? Я кажу, що ви зрозумієте, що ми вже не будемо вертатися назад, ми не будемо російськомовні, ми будемо українці, тому нам треба вчити. Ми читаємо книжки, ми вивчимо віршики, щоб йому легше було балакати. Да, проскакує якісь там і в мене, в них слова ці російські, поки перестроїмося, як то кажуть. Ну, все одно ми стараємося. Ми все літо читали Гаррі Поттера на українській мові. Ми дивимося українські мультики по телевізору. Ми читаємо українські, та воно лежить на столі, українські казки. Якби, все одно робота проводиться. Ми колись то перейдемо на українську мову. Пішли туди, пішли, повертай. Західна Україна радянську владу відчула в 39-му році, здається, так? А нас в 33-му українців там знищили голодом. В Східній Україні всіх, ну ви ж пам'ятаєте. Моя баба пережила голодомор в Запоріжжі. Вона мені про цей голод розповідала кожен день. То хто там мав залишитись? Ми йшли з подругою, розмовляли українською, а в спину українською ми розмовляли. В тому той прикол був. Ми розмовляли українською, один з одною. Але щось там, може, якесь слово не таким акцентом, я так зрозуміла. Бо я розповідала, якраз щось про голодомор їй розповідала. І в спину почула, що москаляки пішли. Не місцевий акцент. Ну, всі одразу чують. Особливо тут ми коли приїхали, то одразу. Ну, правда, ті, хто, так би мовити, так полояльніші, тоді, ой, у вас така чиста українська мова, у нас тут акценти, таке, було, постійно таке випливає. Я вже навчилась не звертати уваги, і, знаєте, я сказала для себе, я буду відповідати, вибачте, це буде як образ звучати. Розмовляйте ви українською, бо у вас тут теж польських і русизмів багато, і польських багато слів. Холодно. Треба було надівати ще тобі одного кухину. І мені. Холодно. І тобі... Я казав мамі, рукавиці треба. Йдемо. Я вже не буду поповняти, це 150 рублів на 2 тижні. Я більше не буду поповняти, я вже так... Знаєш мені, що дивно? Що люди, які приїхали, у мене дуже багато друзів з Західної України живуть в Херсоні. Вони переїхали туди давно, там хто навчався, заміж повиходили за хлопців, за місцевих. Що дивно, і мене це дратує, що вони звідси приїхали, ніхто не спілкується українською. І навіть жодного слова я не чула від них, ні разу. Ви ж приїхали з Західної України, з села, де я думаю, що тут так всі ж українською, тільки українською спілкуються. Чого ти переходиш на російську? Тобто це ще треба подумати, хто кого з Росії. Таке. Не хочеться відчувати себе чужим серед своїх. Але відчуваєте? Трошки. Хоча
Я не хочу образити того, хто щиро прийняв і хто щиро допомагає. І справді багато людей, хто співчуває, ні в якому разі не хочу образити. Але бувало таке, що давали зрозуміти, що ти свій вірніше, чужий серед своїх. Я не відчуваю якоїсь дуже великої різниці. От єдине, що мені, я ж кажу, що дуже кидається в очі, це те, що ми приїхали сюди, стоїть біля магазину велосипед, і його ніхто не бере. Якщо б це було у нас, то його повели за 2 секунди, і от там нікого б вже не було. А тут вони поставили, а ми ще йдемо з мішком картошки, тягнемо ту картошку зі творою, а вони кажуть, беріть велосипед додому, довезете, тоді поставите на місто. Тому як це я візьму? Люди подумають, що я вкрала той велосипед. Вони кажуть, та нічого, беріть, довезіть і привезете, поставите на місто. Тут люди живуть набожні, люди більше вірують у Бога. У нас такого не дуже. У нас теж є вірують, не так. Мені кажеться, що набожні люди, вони більш чесні. Треба вірити в Бога, з Богом душею ти будеш зовсім іншою людиною. Візьми його в руки, будь ласка. Візьми, щоб не хлопав. Давай, заходьте. Пішли. Єдине, що я побачив, це не така велика проблема, але багато людей, які задаються питаннями, чи багато людей там за Росію в Херсоні, чи на сході України, там, чого ви російською спілкуєтесь, чого не державною. Тебе питають? Мене питали багато. Тут люди, я стояв з другом, казали щось за... От вони спілкуються між собою на російській, а з нами на українській розмовляють, що ми як... Для них ми не дуже українці. Я розмовляв там в школі, всі розмовляли на російській. Уроки саме були на українській, не було таких. От у нас була середня школа, молодша школа. В молодшій школі я був, у нас вчителька була ніби українська, завжди на українській, а коли почалася війна, вона поїхала в Росію, співпрацювала там з росіянами. На якій мові там вчив? На москальській. Балакали на москальській. Допустим, є львів'яни, люди тут, друзі, я з ними на російській ніколи не спілкувався, і не буду. Я спілкуюся на російській тільки зі своїми рідними, от з ними всіма тут, хто живе, а так з місцевими ні, я не розмовляю на російській. Він буквально там 2 тижні поспілкувався з хлопцями, поїздив на велосипедах, прибігає і каже, мама, я так гарно прокачав свою українську. Я вже каже, як же ж він? Це з музичної школи, забираю його. Я кажу, Мирон, а що там, ти на хор пішов? Він каже, да, на хор пішов. Я говорю, хто там на хорі? Та якісь дівки. Мені так смішно. Дівки. З акцентом, дівки. Тут багато було дітей, до речі. Тут було переселенців більше з Донеччини. Було. Біля 30 дітей було. І місцеві, значить, організатори діти ж підуть до школи, і треба ж дітей якось асимілювати. Що треба зробити? Перше, що треба зробити, мене запросили як представника переселенців, щоб порадитись, що треба зробити. Перше, що треба зробити, це дітям треба відкрити кружок по українській мові. Та не треба їм кружок по українській мові, вони знають українську мову. Ви тим більше діти, ви відіб'єте охоту напроч. Ви що? Хіба можна дітей навчати на кружках? Причому не на курси. Чи якось так було таке слово, якесь таке, знаєш, що от треба прийти і навчати. Та не треба їх навчати. Ви краще їм влаштуйте екскурсії, десь там щось разом з місцевими. Діти один з одним дуже гарно знаходять спільну мову. Хоча не всі, і не завжди. Бо я зустрічала з Херсонщини, до речі, в Самборі познайомилася з дівчиною. Вони
біженці з Криму з 14-го приїхали в Скадовськ, і зі Скадовська прийшлось тікати. І Скадовськ зараз ще в окупації. А в неї хлопчик, вона не розповідає, але я бачу, що вони щось пережили таке важке, тяжке. Вона каже, що її хлопця в Самборі ображали, настільки дитині 9 років. Вона каже, що мені малий зізнався тільки в кінці минулого навчального року, що його там називали москалем, що він хотів викинути з вікна. От таке було. А його повну версію? На глаза волосы выросли. На глаза. Вы с моим другом одинаковые. Дуже-дуже сумую за своєю залізницею. Це рідне. Електричка. Це своє, це рідне. Я не можу, я як на станції знаходжуся, це все для мене. Це моє життя, це моя улюблена робота. Я всю життя, 42 роки проробила черговою по станції. Я дуже люблю, у мене була своя сім'я, я дуже люблю свою роботу. У мене велика станція, у нас велика відгрузка йде вагонів вантажних, вугілля грузимо. Дуже дружна зміна у нас. Все життя, як один день. Друга сім'я. Так що, дай Бог здоров'я. Шановні, вибачте, Слухаємо вас. хотів би вас поспівати, а що ви так гарно то все фотографуєте, знімаєте? Що ви за фірма, з якої фірми, з якої? Ми не фірма, ми переселенці. Ну то тим паче, я вас шаную. Звідки ви самі? Ми самі з Донецької області, з Константинівки. Дуже прекрасно, я вас Так. шаную, Ось вважаю. питають, як тут у нас приймають, як з нами... Недобре, так? Добре. Навпаки, добре. Тут дуже добрі люди. Я ж кажу, що мені допомагали всім, чим могли. Хтось картоплю приносив, хтось закривачку приносив. Люди добрі. До Лідуськи туди підеш туди на риночок. Ми вже там як сестри. Прийшов, обняв друг дружку. Як діла, як здоров'ячко. Зараз вона Я щиро приболіла. питаюся від душі, не треба мені там, як ти казав, я просто питаюся. А я щиро від люди душі. наші не обіжають вас? Ні. Я знаю, що Ні. не мають права обіжати. Та вони ніхто не обіжає. Я люблюся спілкуватися з людьми, говорити, підказати. Може, десь щось треба, може десь комусь, може десь звернутися, щось допомогти. Життя є таке, ми є люди. Ми є люди. Я одно не розумію. Я говорю так, у нас тут теж є. Є люди, є людиська. Знаєте, що таке людиська? То є люди, які само себе не люблять і другого не люблять. Так. Ну ненавидять одне другого. То не має значення. кажу- Я ще раз говорю, для мене претензія. Мій батько сам з Полтавської області. Та так, я кажу, чого Мама ми сюди звідти, прийшли. розумієте, я все життя. Колись були такі в нас придурки, що то все казали. Ти є зайда, таке слово, розумієте? Що ти не тут. Я кажу, родився тут, я виріс тут, і кажу, то все. Вас теж так називали? Так, я зайда, я не тут, як то кажу, я родився тут. Мама звідси, мама з того, село, тут де тунель є, як їхати на те. А я просто розказую, як нові в житті. Не можеш казати, що ми є західняки, то і такі, ну як ти кажеш, східняки, то все. Мене дуже зараз обіжає навіть того за годину, переміщення години. Угу. По радіо, нашому українське радіо говорить.
Громадяни Західної України, громадяни Східної. Ну хіба так можна казати? Хіба можна так, Ну як чому всі ми ділимо українці? ту Україну на кусочки? Яка вона не є, вона наша. Вона Ну наша, не значить, так. яка наша доля буде, хто ще буде, хто буде керувати. Заходь, роздягайся. Так. Бери сопілочку. Давай розіграємося. Давай почнемо з грам, добре? Не забувай за поставу. Ти маєш стояти рівненько. Ручки трошечки розведи трішки, так? Ще трошки більше, так? Гаму можна, добре? І. Так, Максим, ти молодець, ти вивчив добре колядку і завтра буде твій перший виступ. Завтра на нашій хаті. Ти там був вже чи не був ще ніколи? От ти там будеш і заграєш коляду, цю на раді стави, добре? Давай ще раз ми її заграємо, то що ти завтра там будеш виконувати. І... У нас тут традиція дітей з маленької дитини ходити, ну, особливо на самі свята, вже колядувати від хати до хати, щось вони зароблять, особливо з сопілкою. Наші діти знають, а ті, що приїжджають, в них немає таких традицій колядування, колядок. І для них то нове, і, ну, цікаве теж. Молодець. Різдво в цьому році ми будемо святкувати. Коли? 24-го. 25-го, так? Чого? Грудня що будемо робити? А ви бабусі вечерю принесете? Мені принесете вечерю? Так. А що я вам дам? Ланчат. Пограти. Кому що? А може цукерки бабуся вам наготовить? Гостинчики якісь? Ні, планшет все одно. От ти, Господи Боже. У мене діло в тому, що дітки мої діти ще, у мене син і донька, і ми в школу вони ходили. У нас така традиція, ми колядувати ходимо до батьків, до хрещених. Ми вчимо пісні, діти приходять, ми там вдіваємося гарно, платками вив'язуємося, беремо зірку таку велику, туди ленти чіпляємо, або це золото з новорічне, оце що, блискуче таке сніжок, оце чіпляємо. Беремо з собою торбу, санчата, йдемо це колядувати. Ну, мої діти росли, ми Донецька область, тільки вони з Константинівки дітвора, а ми жили тоді, місто Гірник було. І ми обично ходимо до бабусі, до хрещених. І оце вдіваємося, йдемо. Діти самі йдуть. Ідуть дітки, і вони співають, приходять додому, заходять до порогу, стукають, дозвольте поколядувати. Я вже трошки забулася, щось там, вітаємо вас з Різдвом, ні, чи Христос народився, вітаємо вас з Різдвом Христовим, бажаю вам щастя, здоров'я, господарю, господині та всій вашій родині. І тоді вони нас приглашають до хати, там хоч хрещених, хоч там, ну, бабушка, то, понятно, вона заводить. От, і ми там ще співали пісень тоді, ще мої діти співали пісень. Зараз уже інші співають. Там, ну, це пісні, вони дивлюсь, зараз у моду входять, що ой, сива зозуленька. Знаєте таку пісню? Ой, та й зозуленька, щедрий вечір, добрим людям, на здоров'я. Мені б хотілося тут зостатися, хотілося. Люди тут дуже гарні. І, ну, не знаю, нам треба тільки гроші, щоб якусь хату, за що її купувати. З пенсії з моєї ми точно не купимо. От. А як то розумієте, я вже виходжу ось у центри, вже до мене багато людей вітаються. Вони мене вже вважають, як я вроді своя. У нас тут пані Світлана, переселенка, організувала на тут арт-терапію, так би мовити, і ми почали малювати трошки-потрошки. Малюйте, то вже за чим сумуємо, то і малюємо. Чоловік каже, намалюй, говорю, я там засмагаю, каже, рапанів ловлю на морі, а там дельфіни мають плити.
А це хто впізнає? Антонівський міст, правильно? Зруйнований, на жаль. Готель це, там дійсно він дуже цікавий. Не гірший, ніж у Львові, він дуже цікавий. Але в такому занедбаному стані і зараз все під обстрілами, я думаю, що може половина не збережеться. Вдячні дуже людям, що нас прийняли, і було дуже багато добрих людей, хто допомагав і харчами, і так просто настільки розповідали, особливо якщо казали, що з окупації виїхали, то взагалі те, що плакали з нами люди. Дуже добрих багато було людей. Але одна шпилька може так все зіпсувати, все враження від перебування. На жаль, це завжди і всюди такі люди є гарні, є хтось обов'язково щось. Хоча навіть я чула один раз у черзі за гуманітаркою, там жінка, вона з Херсона. Як ми познайомилися, як з Херсона. Але вона родом звідси. І вона жаліється, каже, я там, каже, Западенка, а тут Східнячка. Каже, мене тепер ні тут, ні там не приймають. Що це таке? Я кажу, країна велика, але треба її зшити, як мозаїку. Печворк. Їду. Сідайте чи тут? Хто тут вже? Я зараз. Дай Боже здоров'я всім. Традиції в бойків дуже міцні і дуже вкорінилися. Якщо взяти коляду, коли вона починається на свято Введення, то в принципі і колядують аж до стрітення. Що важливо, що в кожному селі у нас своя коляда і вона всюди різниця. Діточки, слава Ісусу Христу! Слава віки Богу! Ми не можемо зайти просто так всі зразу. Ви ж розумієте, що сьогодні Палазник, ви знаєте, що таке Палазник, ви надіюся, бойки всі в основному є в нас гості, але ви розумієте. І сьогодні 100%, що перший має зайти хлопчик. Якщо сьогодні не зайде молоденький хлопчик або два хлопці, то у нас не будуть нести кури, квокати квочки, не буде талити корова, не буде доїти корова, і у нас не буде нічого. Сметани не буде. Сметани не буде, ніс не буде. Хто буде винен? Так. І щоб був перші заходять хлопці, а потім, напевно, що якось папуга получать. Заходять молоді хлопці на подвір'я. О, тепер пішли. Всі тут витираємо ноги, заходимо до хати і потім думаємо, як ми просто знайдемо місце, щоб заколядувати. Перші хлопці, то важливо, перші хлопці. Все, заходіть. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Проходіть. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Проходіть. Слава Ісусу! Слава навіки Богу! Ось ставайте, я думаю, що всі майже зайдуть. Заходіть всі, я вам трошки розкажу більше. Хата велика. Заходіть, так, щоб всі зайшли. А ви, дівчатка, самі що перші половини, я вас шукаю по-близьку. У кожній бойківській хаті обов'язково, без жодного обговорення, мусила бути ікона Святого Миколая. Великі образи. Вони, коли згадую, що я ще згадую з своєї пам'яті, вони вірили фанатично. І от їхня віра не піддавалася жодним сумнівам і обговоренням. Це була така догма, яка була доведений факт, і ніхто не сперечався про щось інше. Дозвольте заколядувати, Господу звеселяти. А в Україні
то для всіх, до речі, і для тих, хто колядував і не колядував. Все по розрахунку. Взяти беріть яблуко, що ви робите?